На Росії річка Урал піднялася майже до 11 метрів, тож Оренбург продовжує йти під воду. Сьогодні там хотіли укріпити дамбу, але щось пішло не так, і під час цієї спроби провалився асфальт. Разом із ним у ямі затонув і КАМАЗ. Тим часом в Орську, заявила влада, ситуація стабілізувалася. Рівень води за добу знизився на 28 сантиметрів. Окрім Оренбурга та Орська, загроза повені нависає і над іншими населеними пунктами Південного Уралу. Зокрема, повідомляється, що в місті Курган влада укріплює мішками з піском береги річки Тобол. Також в місті вмикають сирену, яка закликає місцеве населення до евакуації. Все. Все, пацаны, продали дачу, опоздали. Зазначу, дамбу у російському Орську прорвало в кількох місцях. Як каже місцева влада, підтопленими залишаються понад 6 тисяч будинків та садових ділянок. Остався тільки фактор гризуни, які могли цю дамбу проточити. І цей 2-3 сантиметровий дирочки, отверстия, норки, хватило б, щоб вода пішла. Сергій Васильович, ви мене, конечно, простите, пожалуйста. Тобто ми строїмо за мільярд дамбу, який грузуни прогризли. Як це взагалі? Не треба о терміну говорити. Це вже не бетон, який... Сейчас, Сергій Васильович, одну секунду. Сергій Васильович, одну секунду. Я просто, як я це розумію. Большое искушение, конечно же, сказать, что вы что, там миллиард потратили, ну и так далее. А ведь что такое дамба, еще раз, друзья? Это не то, чтобы там не бетон, где можно проверить качество бетона. Ну-ка, как залили? Это просто землю сыплют. Это сложное техническое сооружение. Сыплют. Это сложное. И уплотняют. Сыплют и уплотняют. Ну, нету качества бетона. Тут нет до чего докопаться. Как это нет? А вот так, значит, еще... сыпать надо по-другому. Нет. Лучше надо сыпать, Сергей Васильевич. Сыпать, да. Как-то вот счетче, что ли?